21 вересня віряни відзначають Різдво Пресвятої Богородиці або Малу Пречисту – свято на честь Богородиці Діви Марії, Матері Ісуса Христа. Це одне з найважливіших свят для християн. Цей праздник є, звичайно, великий для нашого народу, тому що в нас Божа Матері є великою заступницею і великою покровительницею для всіх, хто почитає її ім'я. Неодноразово ми прибігаємо до неї за порадою, неодноразово ми приходимо до неї за допомогою, за її покровом. Діва Марія народилася в будинку бездітної пари Йоакима та Анни. Звістку про народження донечки вони отримали від Янгола. Після народження донечки Йоаким та Анна дали обітницю присвятити життя Марії Богу та змалку віддали її для навчання до храму. Треба розуміти, що в народженні є батьки, які є головними винуватцями любого народження, це Яким і Анна. Вони, як ми знаємо із історії, вони довгий час не мали дітей, і Господь їм дарував вже якби в похилому віці. Тим самим вони показують нам приклад тої любові, того смирення, яке вони довгий час прожили в місті, але багато хто на них дивився із призорством, тому що вони не мали дітей, але вони жили один з одним, з любов'ю, зі смиренням вони жили із тим, щоб догодити Богові. Християнська церква стверджує, причиста не суворе свято, тому постити не обов'язково. Можна дозволити собі улюблені частування. Проте від прибирання в будинку краще відмовитися. Також не рекомендується шити, в'язати і готувати. В родині ми виховувалися з дитинства, що є Бог, вірили, молилися. Таке поняття, як свято, його відзначаємо, тобто не працюємо вдома, нічого такого, відвідуємо церковний храм, тому що є велика віра в Бога, треба піти, помолитися, подякувати за все. І віра, і надія, з Богом живемо.